Лабораторія Касперського. Агент Кремля. Якщо незалежність – наслідки для Каталонії. Масштабні та нещадні. Каліфорнійські пожежі досі не можуть загасити. Знову повз. Астероїд майже впритул пролетів поруч із Землею. Лабораторія Касперського запевняє, що готова до співпраці з владою США і з'ясування будь-яких проблем, пов'язаних з продуктами компанії та її системами. Водночас там повідомили, що ніколи не допомагали і не будуть допомагати жодному уряду в світі займатися кібершпіонажем. Ця заява стала відповіддю на розслідування одразу двох впливових американських видань – «Нью-Йорк Таймс» і «Вашингтон Пост». За їхніми даними, ізраїльські спецслужби 2 роки тому зламали внутрішні мережі лабораторії Касперського, де виявили дані про незаконний доступ до систем американського агентства нацбезпеки. Не виключено, що саме після цього інциденту в Вашингтоні ухвалили рішення заборонити відомствам США використовувати програми лабораторії Касперського. 2 роки тому Київ також запровадив санкції проти українського представництва Касперського. Органам державної влади заборонено здійснювати державні закупівлі та використовувати антивірусні програми цієї компанії. Скандал з лабораторією Касперського – лише частина історії про можливе втручання Росії у справи США. Американські Microsoft та Google перевіряють можливе придбання російськими замовниками реклами, пов'язаної з американськими виборами. За даними Washington Post, російські агенти витратили десятки тисяч доларів на рекламу з метою поширення дезінформації через Google, YouTube, Gmail і рекламну мережу DoubleClick. Раніше компанія Facebook також повідомила, що Росія, ймовірно, використовувала рекламу на майданчиках цієї соцмережі, щоб вплинути на її користувачів. Відзначається, що за період з червня 2015 по травень 2017 було розміщено близько 3000 оголошень на суму 100 тисяч доларів. Вони були розміщені та оплачені з майже 500 фейкових сторінок, пов'язаних між собою, і діяли найімовірніше з Росії. Компанії провели внутрішнє розслідування під тиском американського Конгресу. Там зажадало з'ясувати, як Росія могла використовувати соціальні медіа, онлайн-рекламу та інші інтернет-інструменти, щоб вплинути на президентські вибори у США. Що означатиме проголошення незалежності Каталонії? Окрім патріотичних святкувань на вулицях Барселони, Жирони і Тарагони – навіть якщо Іспанія погодиться на відокремлення краю, це все одно потягне за собою низку непростих та відверто неприємних наслідків. Вихід з міжнародних організацій. Розлучення з Іспанією означатиме автоматичний вихід з ООН, Євросоюзу, НАТО, СОТ та десятків інших міжнародних організацій. Каталонії доведеться заново проходити процес вступу. У випадку Євросоюзу це може тривати десятиліттями, тим більше вето навіть однієї країни-члена може заблокувати весь процес. А Іспанія вже заявила, що буде проти. Вихід з єдиного європейського ринку. Звучить не дуже загрозливо, але на практиці це означатиме втрату практично усіх прав і переваг, якими користуються європейці. Припиниться вільний рух товарів, послуг, капіталу та людей, завдяки якому зріс рівень життя в усіх країнах-членах ЄС. Малий і середній бізнес втратять європейські субсидії. Каталонці не зможуть легко найматися на роботу в інших країнах Євросоюзу, а їхні діти – навчатися в країнах ЄС на загальних підставах. Візи до шенгенської зони стануть реальністю. Бізнес вже почав переносити свої штаб-квартири з Барселони до Мадрида. Високі ціни на все. Без ЄС каталонці втратять доступ на ринок 28 країн-членів, в яких мешкають понад 500 мільйонів людей. А мита на каталонські товари суттєво знизять їхню конкурентну спроможність порівняно з європейськими. І поки Каталонія знову не стане членом СОТ, мита будуть максимальними. Поява кордонів неминуче призведе до зниження товарообігу. Усе це обвалить ВВП краю щонайменше на 25%. Пенсії, зарплати та соціальна допомога скоротяться, а товари і послуги подорожчають. Останнє вплине ще й на кількість туристів. Вихід з зони євро.
На тлі цих проблем вихід з зони євро стане лише однією з неприємностей. Каталонські банки більше не зможуть звертатися по допомогу та за ліквідністю до Європейського центробанку. А вона знадобиться, бо регіону доведеться обслуговувати п'яту частину спільного іспанського державного боргу. Йдеться про десятки мільярдів євро на рік, які досі Барселона та Мадрид виплачували спільно. Неминучим є схоже і запровадження власної валюти. Це вкрай незручно, адже головний ринок каталонського експорту Євросоюз використовує євро. Кордони та безпека. Незалежність Каталонії означатиме не лише друк нових паспортів, але й організацію власних збройних сил, прикордонної служби та інших силових відомств. Ймовірно, за рахунок нових податків. Проте питання і у безпеці, для якої важливі співпраця та обмін інформацією між правоохоронцями на рівні як Іспанії, так і Євросоюзу. Саме брак співпраці каталонських та іспанських силовиків називали однією з передумов нещодавнього теракту в Барселоні, коли загинули 13 людей і понад 100 отримали поранення. І останнє. Футбольний клуб «Барселона» більше не гратиме в іспанській футбольній лізі. У Каліфорнії не вщухають масштабні лісові пожежі. Це не голівудський блокбастер, а реальність. Після вогню залишається в прямому розумінні гола земля. Ці пожежі стали одними з найбільш нищівних в історії Каліфорнії. Щонайменше 23 людини загинули, понад 500 вважаються зниклими безвісті. І це при тому, що 20 тисяч жителів Каліфорнії евакуювали. Приборкати пожежу заважає сильний вітер. За попередньою версією, вогонь виник внаслідок обриву електромереж. Коли астероїди влучають у землю, вони можуть завдати величезних збитків. Як тут, у російському Челябінську у лютому 2013 року. Астероїд розміром з будинок пролетів на дуже малій відстані від Землі. Усього в 42 тисячах кілометрах, тобто на рівні супутників зв'язку нашої планети. Астероїд відкрили в обсерваторії на Гаваях і назвали 2012 TC4. Обидві обсерваторії на Гаваях та в Аризоні виявили майже 90% усіх навколоземних об'єктів. Але як можна запобігти зіткненню із Землею? Це і є мета AIM – місії з вивчення астероїдів. Під керівництвом НАСА та Європейської космічної агенції цю місію буде запущено у 2020 році. Головне завдання – дізнатися, чи можна змінити орбіту астероїда з космічного корабля.